Так, і розказуйте, з чим ви прийшли, що вас турбує? Якісна діагностика і для діток, і для дорослих. У Луцьку запрошують відвідати сучасний центр мови і слуху «Медінкус». Тут вам у комфортній та затишній обстановці нададуть увесь спектр послуг, який стосується профілактики і лікування хвороб вуха, горла, носа та гортані. Волинський центр слуху і мови «Медінкус» був організований як філіал Міжнародного центру слуху і мови, також називається «Медінкус», який знаходиться в Каїтанах біля Варшави. Він існує з 2009 року. Даний центр організований за аналогією сучасних європейських медичних центрів. Його створення відбувалось під патронатом хірурга зі світовим іменем, одного з світових лідерів в області отохірургії, професора Генріка Скаржинського. Він свого часу зробив першу операцію – кохлеарну імплантацію в Польщі та сприяв поширенню різних хірургічних методів відновлення слуху, що дало можливість повернути слух тисячам пацієнтів. Такі центри є в різних куточках світу. В Україні є три центри «Медінкус» – Київ, Одеса і один з них – у Луцьку, на Волині. Тож у пацієнтів є унікальна можливість пройти високотехнологічні обстеження. Адже в «Медінкусі» вас консультуватимуть висококваліфіковані лікарі, які в свою чергу тісно співпрацюють зі Світовим центром слуху і мови у Польщі. У нас кваліфіковані фахівці, які не один раз були на курсах, на стажуваннях в Варшаві. Сучасне обладнання, яке дає можливість не тільки побачити, роздивитися, а ще й зафіксувати на відео вигляд, наприклад, барабанної перетинки чи гортані, порадитися з нашими фахівцями в Каїтанах. Тут обстежують пацієнтів з будь-якого віку, навіть новонароджених діток. До кожного індивідуальний підхід. Лікарі мають можливість послуговуватися різними методами діагностики відповідно до віку пацієнта. Починається усе обов'язково з оглядового крісла. Ми у цьому кріслі вже оглядаємо, визначаємо, чи є якась патологія слухового ходу, чи якась банальна пробка сірчана, чи проблема з барабанною перетинкою. Коли ми вже зрозуміли, що саме є, яка саме вада є, або її не видно на око, наступним етапом, якщо дорослим пацієнтам, то ми робимо аудіометрію. Тональна аудіометрія – це метод діагностики гостроти слуху. Через навушники чи спеціальний кістковий телефон людині подаються звуки різної частоти та інтенсивності, і пацієнт за допомогою спеціального пультика відповідає, чи чує щось, чи ні. Таким чином лікарі визначають пороги сприйняття звуку. Також пацієнту можуть провести темпанометрію. Це такий метод діагностики, який дає нам повну інформацію про стан барабанної порожнини. А саме що? Наявність повітря чи наявність рідини, тиск в повітрі, тиск цього повітря. Тому що при різних патологіях може мінятися тиск в сторону від'ємного, і це також буде проявлятися зниженням слуху. Більш глибоким методом діагностики вважається акустична рефлексометрія. Дає нам інформацію про те, чи є вада, наприклад, отосклероз, така хвороба, чи є проблеми з слуховим нервом. Далі, на базі цих двох обстежень, дорослій людині і на базі огляду, ми можемо вже визначитися з патологією. Яка хвороба є, відповідно, ми можемо вже зрозуміти, як її лікувати. Чи не найважливіший метод діагностики, який тут застосовують, так звана КСВП. Його проводять маленьким діткам у стані сну. На Волині таке обстеження проводиться лише в «Медінкусі». Його не практикують у жодному лікувальному закладі Волині, а по доступності – на першому місці на заході України. Дитинка спить. В слуховий хід вводиться така трубочка, по якій подаються звуки різної інтенсивності і різної характеристики по частотам. І коли дитинка спить, відповідь мозку знімається певними електродами і обробляється спеціальним обладнанням. На моніторі одразу видно відповідні хвилі. Це реакція мозку, за якою лікарі визначають, чи чує дитинка, чи ні. Якщо ж ні, то можна зафіксувати величину втрати слуху. Це, кажуть лікарі, надзвичайно важливо визначити у ранньому віці. Дитина, яка не чує, вона відповідно не почує те, що вона говорить. Не чуючи своєї розмови, вона ніколи не буде розмовляти. А якщо чує, але погано, то буде розмовляти з дефектами мови. У «Медінкусі» проводять відеоендоскопічне обстеження лор-органів, що дає можливість зберегти відеоогляду пацієнта на комп'ютері та при необхідності переглянути його після проведеного лікування. Також в «Медінкусі» за потреби можна підібрати найсучасніші цифрові слухові апарати.
Більше того, у центрі слуху і мови практикують телемедицину. Іноземні фахівці можуть проконсультувати вас онлайн. Це надає можливість дистанційно уточнити діагноз, визначити лікування або ж налаштувати мовний процесор кохлеарного імпланта пацієнта, котрий знаходиться в нашому центрі. Фахівець з Варшави, який має колосальний досвід налаштування кохлеарних імплантів, заходить в цей момент на комп'ютер. Високоякісна камера для відеоконференцій під'єднується в нас, спостерігаючи за реакцією пацієнта, комунікуючи з ним, проводить налаштування кохлеарного імпланта фактично так, ніби він є в тому кабінеті в Варшаві. Тож лікарі чекають і радо приймуть вас у центрі мови та слуху «Медінкус». Тут обіцяють індивідуальний підхід до кожного пацієнта і, найголовніше, унікальні високоякісні методи обстеження, які допоможуть вчасно виявити проблеми і дадуть шанс кожному пацієнту на повноцінне життя. Записатися на консультацію можна за номером телефону 095 84 95 420.